У Нідерландах на території військової авіабази сьогодні проходить виїзне судове засідання у справі MH17. За моєю спиною ви можете бачити реконструкцію літака рейсу MH17. Це зовнішня частина кабіни пілотів, частина бізнес-класу та маленька частина економ-класу. Це безпосередньо реконструкція, а довкола неї тут розміщені уламки, зокрема, частина лівого крила літака. Суд вперше проводив огляд уламків літака тоді, як інші учасники процесу вже мали нагоду ознайомитися з ними. Судді першими проводять огляд. Спочатку окремих більше нікого не пускають. Потім всередину ангару заходять прокурори, адвокати родичів загиблих та захист одного з чотирьох обвинувачених Олега Пулатова. Згідно з висновками офіційного розслідування, ракета розірвалася біля лівої частини кабіни літака. 17 липня 2014 року на борту MH17 перебувало 283 пасажири та 15 членів екіпажу. Всі вони загинули. Розслідування трагедії було розділено на дві частини – технічну та кримінальну. 13 жовтня 2015 року Рада безпеки Нідерландів представила остаточний звіт технічного розслідування, в якому йдеться про те, що літак був збитий ракетою із зенітно-ракетного комплексу «Бук», і всі інші версії були офіційно спростовані. Після кількагодинного огляду, закриваючи судове засідання, головуючий суддя наголосив, що побачене дуже сильно вразило суд. Наступне засідання відбудеться 7 червня. Тоді ж суд і розпочне розгляд справи по суті.